Участь у відкритті меморіальної дошки взяли представники влади, родина та друзі загиблих, військовослужбовці, громадськість міста, вчительський колектив, учні вищого професійного училища номер 7, в якому навчалися Павло та Юрій. Право відкрити пам'ятний знак воїнам, які виконували обов'язок перед батьківщиною в зоні АТО, надали матусям Марії Пукіш та Маргариті Ліщинській, заступнику міського голови Любові Максимович та директору училища Володимиру Мельнику. Священники Федір Мороз та Олексій Олексюк освятили меморіальну дошку, а всі присутні помолилися за упокій душ загиблих героїв. Пам'ять про воїнів, які віддали своє життя за цілісність України, вшанували хвилиною мовчання. Відтак лягають квіти пам'яті. Павло Ліщинський та Юрій Пукіш були справжніми патріотами, які боролися за суверенітет та цілісність України і віддали життя за мир і спокій на рідній землі. Війна пройшла через душі кожної з нас. Але хто як цю війну сприйняв? Хтось має зрозуміти війну, хто там був, хтось має зрозуміти війну як волонтер, хтось має зрозуміти війну як той, хто зараз стоїть біля дошки, на яких зображені хлопці, які поклали своє життя для того, щоб ми мали майбутнє. І мали майбутнє не в рабстві, а мали майбутнє таке, на яке ми заслуговуємо. Найбільш хвилюючими були, звичайно, слова матері загиблого Павла, яка від усієї душі подякувала всім за підтримку та й за те, що прийшли вшанувати пам'ять про її сина. Він 19 листопада 2013 року вступає на військову службу за контрактом. Вам, дорогі студенти, хочу побажати, щоб ви рівнялися на цих двох синів, на цих портрети, за портретами, були ще кращими, завжди досягали в житті своєї мети. Усім нам хочу побажати міцного-міцного здоров'я, мирного неба, і нехай лихо вас усіх обходить стороною. Юні патріоти росли добрими, чуйними та щирими людьми. Мати загиблого Юрія поділилася своїми спогадами та подякувала за турботу владі і побратимам свого сина. Спокійний був такий, історії любив читати. Сам пішов добровольцем. Зі словами скорботи звернулася до присутніх класний керівник хлопців Валентина Прокопів. Згадала про них як про чуйних людей, надійних друзів, хороших учнів, добрих і люблячих синів. 30 серпня 2014 року зупинилося серце Павла. А рівно через рік, 29 серпня, зупинилося серце і Юрія. Мені було дуже важко прийняти ці події. Хлопці були дуже доброзичливі, виховані, вічливі. Сьогодні двоє з випускників повертаються до свого рідного училища меморіальною дошкою. Але поки ми живі, житиме пам'ять про наших героїв, зауважив директор училища. Я вже працював в училищі, коли в нас вчився Павло Ліщинський, і я якраз викладав захист вітчизни в цій групі, і його дуже добре пам'ятаю. Це був хороший, здібний хлопець, акуратний, уважний, добре навчався, і, звичайно, дуже жаль, що так сталося. Ну, але ми знаємо, що гинуть, як правило, найкращі. Гинуть справжні патріоти, які йшли захищати нашу незалежність. Міцного здоров'я та мирного неба рідним загиблих усім присутнім побажав голова Калиського об'єднання учасників АТО Олександр Соколовський. Це втрата не тільки нас, це втрата всієї України, щоб ми за цю втрату пам'ятали і цінували своє життя, цінували Україну, цінували своїх близьких і рідних. В рамках заходу гурт «Передзвін» виконав патріотичні пісні, які глибоко заринали в серця кожного. Павло та Юрій з меморіальної дошки щодня зустрічатимуть та проводжатимуть поглядом учнів та простих перехожих, нагадуючи всім поколінням про свій героїчний вчинок, який назавжди залишиться в серцях людей.